Вулиці Лисеводградська у селі Соколівське Кропивницького району перейменували на Олександра Терещенка. Це військовий, який 6 березня загинув у бою з російськими військами. Є людина, на честь якої я рахую назвати цю вулицю, це буде пам'ять про нього, люди, які проживають на ній. І багато з них, я вважаю, я думаю, що знали Сашка, мама з сестрою проживають на тому масиві недалеко від цієї вулиці. Рішення одноголосно ухвалили на сесії сільради 12 із 22 присутніх депутатів. Прошу голосувати. Одноголосно. Назву Єлисаветградська вулиця отримала 6 років тому. До того була Кіровоградська. Це рішення перезріло. Воно не просто відповідає вимогам часу. Воно суперактуальне, тому що зараз за Україну, за вільну гинуть наші герої. І наші вулиці достойні мати назви імен героїв України замість назв імператриць. Знімальна група Суспільного спілкувалася з жителями села до ухвалення рішення про перейменування депутатами. Думки людей різняться. Вікторія Лелека вважає, вулицю назвали не на честь російської імператриці, а на честь Святої Єлизавети. Це йдуть маніпуляції. Не зрозуміло, кому вони потрібні. Це гра, політична гра. Я православна і вважаю, що чим більше святих над нами мають своє покровительство, тим краще нам. Тому що наші святі, які моляться за нас, це дуже добре. Наш Єлисаветград охороняється і Святою Єлисаветою, і багатьма нашими святими. У цьому будинку мешкає мати Олександра Терещенка. Вона підтримує перейменування вулиці. Думаю, що це буде вірно. Є достойні люди, які, в принципі, заслужили, щоб їхніми іменами були названі вулиці. На вулиці 33 будинки. Зі слів голови Соколівської громади, таблички з назвою Єлисаветградська на Олександра Терещенка замінять протягом 2 місяців. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.